Триває марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів», «СІТІВІ» та «Вікон СТБ» про головні події 135-ї доби широкомасштабної війни Росії проти України. Далі. Мене звати Юлія Сенек. Я вітаю вас. Близько 22-ї години окупанти з Білгородської області знову випустили по Харківщині кілька ракет. Як на Харків летять чергові ракети, містяни бачать щовечора або щоночі. Ось ці кадри зафільмували жителі обласного центру о 21:45. Вибухи чуло усе місто. Після чергових прильотів в області спалахнули пожежі. Рятувальники вже працюють на місці. Ракетні обстріли тривають уже 5 тижнів поспіль. Окупанти гатять по житлових будинках, школах, університетах, об'єктах критичної інфраструктури. І під щільним вогнем також Ізюмщина, де за ці 135 днів жодного дня без обстрілу. Напередодні близько 3-ї години дня росіяни обстріляли містечко Барвінкове в Ізюмському районі. Свідками того, як посеред містю прилітали касетні снаряди росіян, стали і наші кореспонденти. Спеціальний репортаж Марії Малевської. Містечко Барвінкове, за даними мера, тут обстрілами потрощені 2/3 будинків. Це Ізюмські райони. Звідси приблизно однакова відстані до Ізюма, найгарячішої точки на мапі Харківщини – 35 кілометрів, і до Слов'янська – 40 кілометрів. Ось що лишається від будинку після ракетного удару. Пробило навіть погріб. 60-річний господар за хвилину до того вийшов на двір. Жінка спала. Це страшна трагедія. Жінку шукали 6 днів, тіло не змогли знайти. Знайшли на дуже великій відстані. Навіть батареї опалення були відкинуті майже на 100 метрів до забору. Чоловік нині в лікарні. На зруйнованому подвір'ї хазяйнує лише пес. Це був підвал під будинком. Після цього удару з вулиці багато хто виїхав. І Раїда з Миколою не хочуть. У вас хоч день був тихий, щоб не стріляли? Мабуть, не було такого. Хоч раз не стрельнуть. Кожен день касети, да. То тут, то там, то тут нас касети кидають. Бувають такі запити. Як поводитися під час обстрілу, сьогодні мешканців громади приїхали навчати волонтери Червоного Хреста. Люди хочуть що зробити? Розмінувати. Денис Медик. Його дім лишився на окупованій частині Харківщини. Будинок трошечки обнесли, навіть мамині труси вкрали. Серйозно? Ви могли бачити Дениса на ось цих кадрах із Харкова, які навесні облетіли весь світ. Не вставай! Не жрать! Серед місця купа поранених. Денис прикриває одну з них собою. Ще й кричить іншим, як поводитися. Лягаєте на землю, прикриваєте голову руками, відкриваєте трошки рот, намагаєтеся дихати, тому що в таких випадках люди іноді забувають дихати. І бажано, щоб ви знаходились нижче рівня землі. Окрім тренінгу, волонтери привезли на Ізюмщину 20 тонн гуманітарної допомоги. Це брезент для укриття дахів, окон розбитих і так далі. А ще генератори для тих сіл, де нема світла. У багатьох населених пунктах критична гуманітарна ситуація. Взагалі потрібні в основному ліки, їжа і средства гігієни. Це те, що немає. Не купиш ні за які гроші, тому що все закрито і де окуповано, там ніхто нічого не дає. В Ізюмському районі з 8 громад окуповані 5. Ще одна Балаклійська на 2/3. Окупанти усіляко утискають місцевих мешканців. Їм забороняється. Плюс того, що й забороняється переміщуватись по тих самих містах, як і Ізюм, і Балаклія. І ви кажете, що найзатребуваніші приміщення – це підвали? Так, да, це підвали, де закривають людей, допитують людей, знущаються. У підконтрольних громадах не було ані дня без обстрілів. Авіація, ракети, РСЗО, артилерія. Це історична будівля. Вона пережила 2 світових війни. Це міський голова показує бібліотеку. Після ракетного удару не вціліло нічого. Центр Барвінкового потрощений увесь. Так і всі адміністративні будівлі. Зараз ви як прийдете ось біля нашого козака. Договорити не вдається. Серед білого дня просто у середмісті починається обстріл. Голову руками закривайте. Кілька хвилин ми разом із мером Барвінкового лежимо обличчями в землю. Ранковий тренінг Червоного Хреста був вчасним. Лежим, не встаєм. Лежим. Вони ще будуть зриватися.
А так і живем. Цели. І в день того часу воно так. Але, незважаючи на щоденні обстріли та жертви, люди нині масово повертаються до Борвінкового. Лише за останні 10 днів із 5000 мешканців. Запитую, і відповідь майже одна. Ми ніде не нужні, це чужина, тут у нас своя домівка, той огород посадив, а я коло будинка бур'ян, я вже не можу психологічно. Дочка в мене боїться цього шолоха. Ночью иногда может бабахнуть неожиданно. У них, как там говорят по совесту, у них по графику. Який графік у них? Ось як бабахна, ми боїмося, ми не спимо. А донечці вашій скільки? Дочці 8. Вона боїться. А чого не виїжджаєте? А куди? Нам нікуди їхати. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна СТБ». Єдині новини. Поліція вже ідентифікувала останки 20 людей з обстріляного російськими військами Кременчуцького торгівельного центру, яких доти вважали зниклими безвісти. Для встановлення осіб, чиї тіла сильно обгоріли, було залучено майже 30 криміналістів з різних областей України. Спеціалісти продовжують вилучати залишки боєприпасів та ідентифікувати загиблих. Для цього використовують спеціальне обладнання. Залучались мобільні ДНК-лабораторії, які в короткі терміни, це на протязі до 2 годин, генерують ДНК-профілі. Ми маємо можливість вже безпосередньо на місці події їх порівнювати та встановлювати осіб, які чи загинули тут, чи були родичами загинувших осіб. Нагадаю, торговельний центр «Амстор» в Кременчуці на Полтавщині ворог обстріляв 27 червня. За фактом ракетних ударів російської армії по цивільних об'єктах міста, СБУ розслідує кримінальне провадження за статтею «Порушення законів та звичаї війни». Розбір завалів триває досі. Було повторно опрацьовані записи з відеокамер, поки вони ще працювали на період вибуху. По камерам ми бачимо ось цю локацію, потім відеозапис перервався, відбув вибух. З метою пошуку решток чи фрагментів тіл, чи якось слідів перебування проводиться зараз розчищення даної території. У Києві попрощалися з майором Збройних сил України, командиром батальйону окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, народним героєм України Андрієм Верхоглядом. Він загинув 22 червня на Світлодарській дозі. У нього залишилися батьки, дружина і дворічна донька. Завжди усміхнений та життєрадісний. Таким країна запам'ятає комбата майора Андрія Верхогляда. Сьогодні з героєм прощались у Михайлівському Золотоверхому соборі. Коли російські загарбники вдерлись до України, Андрій був другокурсником Академії сухопутних військ. За 2 тижні після випуску, у 2016-му, одразу поїхав на Схід, де як командир механізованого підрозділу тримав оборону Докучаєвська. Згодом боронив позиції на Авдіївській промзоні. Доброго дня, студія. Зараз ми знаходимося в найгарячішій точці нашої України, Авдіївській промзоні. Прямий репортаж веде командир 3-ї роти лейтенант Верхогляд. Саме тут він і дістав поранення. Я знаходився біля контейнера. І мене накрило осколками від контейнера і від мене. Не задіта тільки ліва рука і ліва нога. Мені пощастило, що 6 осколків з голови вийняли. І хоч 4 осколки таки залишилися в тілі, Андрій не зміг не повернутися на передову. І коли окупанти відкрито, повномасштабно вторглись на його землю, Верхогляд уже був одним з найдосвідченіших командирів ЗСУ нового покоління. Як командир він дуже справедливий був. Так, дуже справедливий і завжди показував своїм прикладом, що таке насправді бути воїном, що таке насправді бути хоробрим воїном, як необхідно знищувати ворога. Це завжди було про нього. Побратими Андрія кажуть, його загибель – це велика втрата не лише для українського війська, а й для всієї країни. Він має шалений досвід, мав шалений досвід війни. Він знає, він вмілий дуже. І цей досвід необхідно передавати.
Але в його залишилась ще така жилка, він любив мочі крісну особисто. Прощаючись із героєм, його друзі, хоч і крізь сльози, але усміхаються. Бо ж і сам Андрій завжди був життєрадісний та вмів жартувати навіть тоді, коли було зовсім не до жартів. А правда, що колись про мене знімуть фільм, коротше, тут ці всі вирізки, типу, будеш стріляти і звуки пі запікувати, я там такий... Якби він зараз бачив би, як всі плачуть, він би всім дав би по вуху, тому що, ну, він воїн. 2017 року Андрій Верхогляд був нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Того ж року отримав недержавну нагороду Народного Героя України. А цього року за оборону Києва від навали рашистів був удостоєний ордену Богдана Хмельницького 2-го ступеня. 27-річного героя поховали у рідному Новоград-Волинському на Житомирщині. Ляжи, засни, будь ласка, ляж і засни. Ніби у нас іще не було війни. Ніби на дні, ніби на Ці Збройні сили України завдали потужних ударів по 2 командних пунктах ворога на Херсонщині. За попередніми даними, знищено систему ППО, боєкомплект та кілька десятків окупантів. Офіційні дані щодо втрат ворога оперативне командування «Південь» обіцяє надати згодом. Удар по ворожих позиціях підтвердив і речник Одеської військової адміністрації Сергій Брачук. Також у Новій Каховці сьогодні розстріляли колаборанта Сергія Томка. Він поліцейський, який перейшов на бік ворога. У місті 26-річний посібник окупантів організовував та проводив проросійські політичні заходи. Ще на початку травня йому оголосили підозру у держзраді. І ось вечірнє зведення від Генерального штабу. За цей день ЗСУ відбили 5 штурмів російської армії. На Харківському напрямку неподалік Дементіївки українські армійці двічі відбили штурм ворога та відкинули його назад. На Слов'янському напрямку окупанти наступали у районі Богородичного, але відійшли із втратами. На Краматорському напрямку наші захисники змусили ворога відійти від Верхньокам'янського. На Бахмутському напрямку російські війська штурмували у районах Спірного та Іванодарівки. І теж відійшли. Бої точаться поблизу Веселої долини. На Південнобузькому напрямку ворог наступав у районі Великого Артакового. Але безуспішно. Українські захисники поділилися повним відео операції зі встановлення жовто-блакитного прапора на острові Зміїному. На кадрах видно, як наші військові сходять на суходіл і обережно просуваються островом, адже російські війська мінують за собою територію. Паралельно можна добре розгледіти, як несолодко окупанту було на нашій українській землі. І як наші оборонці кошмарили там ворога. Зруйнована кожна споруда, всюди підбита російська техніка і численні вирви від снарядів. Воїни здійняли прапор над островом. На ньому тепер майоріє напис від головного управління розвідки. Пам'ятай, російський воєнний корабель, острів Зміїний – це Україна. На Балі глави МЗС країн групи Семи відмовилися фотографуватися з Лавровим на саміті G20. Про це пише BBC. У відповідь він достроково залишить саміт і не візьме участі в офіційному обіді та вечірній сесії. Про це повідомив представник російського МЗС. Як пишуть ЗМІ, ініціатива не робити спільне фото належала державному секретарю Сполучених Штатів Ентоні Блінкену. Принаймні, одна учасниця саміту, очільниця МЗС Німеччини Аналена Бербок, заявила про бойкот Росії відкрито. Звернення всіх 19 країн було дуже чітким для Росії. Ця війна повинна закінчитися. Думки розходяться щодо оцінки російської загарбницької війни, але більшість держав чітко дали зрозуміти, що Росія зобов'язана негайно припинити цю війну, ці бомбардування. Скандали на саміті розпочалися майже одразу після прибуття Лаврова. Як повідомляє Reuters, під час зустрічі глави МЗС Росії з його індонезійським колегою Ретно Марсуді було чути чиїсь крики «Коли ви припините війну?». Ситуацію на саміті Лаврову писав так – агресори, загарбники, окупанти. Багато чого ми сьогодні почули. Усі закликали нас припинити цю операцію та досягти мирного врегулювання.
заздрять тому, як одягнені українські військові і прострілюють собі ноги, аби втекти з України. СБУ і Головне управління розвідки оприлюднило нові перехоплення розмов окупантів. В одному з них загарбник розповідає дружині, що його підрозділ змушують воювати, як виявилось, без зарплатні, без бронежилетів і без відповідних наказів. Деталі у сюжеті. Прострелив собі ногу, аби не воювати в Україні. Окупанти, що бояться помирати на українській землі, що тільки не роблять, аби повернутися туди, звідки приїхали. Да, установка нормальна, у нас ще є самострічиці. Ну, ось я прострелив. Командири наші суки просто. Тут парень, що за тебе стрельнув ногу, короче, ти його на відео видела. То, що я говорив, я суїцидник, стою на психіатрійському чорті. Вот это он. Подожди, а что, его не отправили домой? Не отправили, его обратно вернули. Ваня вчера ходил это, на штаб, кто-то спросил его, вот, чтобы отпустили, короче, сказали, а это те, которые на видео были, говорит, в последнюю очередь. Ті на відео – це конкретний підрозділ з так званої ДНР. З перехопленої розмови зрозуміло, що перед тим, як вчиняти самостріл, окупанти записали відеозвернення, в якому повідомили, що їх кинули воювати на передову, не попередивши. Їх тут не лікують, їм не платять, і вони навіть деякі з них не мають бронежилетів. Ось це відео. Каких-либо документов о своем добровольном согласии в данной военной операции никто из личного состава 4-го стрелкового батальона 109-го стрелкового полка не давал. Находясь в зоне активных боевых действий на первой линии обороны, личный состав 4-го стрелкового батальона 109-го стрелкового полка не имеет средств защиты, такие как бронежилеты и каски. Судячи з розмови, дружина окупанта знає про їхні умови. Так там еще одно видео выложили, тоже с Херсонской области. Это уже пятое видео выложили. Они сидят там за столом, нарушение то, ротации нет, отпусков нет, а отношение отвратительное, нас тут считают за быдло. Вона розуміє, що їхній підрозділ кинули на передову як гарматне м'ясо, але радить одне – терпіти. Возьми силу в кулак, я терплю і ти терпі. А що я роблю? Я роблю, що терплю. А це інша перехоплена розмова окупантів. Цей загарбник скаржиться жінці на те, що їхнім одягом, цитую, тільки підлогу можна мити, і тішиться краденим українським шкарпеткам. У мене таке відчуття, що у нас взагалі ніхуя. От я хожу зараз, у мене дохіріще українських носків, і я розумію, наскільки вони, які вони пи***ли. Наші уставні носки, і я не знаю, чому полки комусь. І дивується, як країна може для своїх військових відшивати якісне спорядження. Даже не брати те, що їм поставляють, те, що їх промисловість шиє, взяти їх рюкзаки, шлема їх, ну це реально рівень. І ваші. Ну, просто я не знаю, чому так, чому їм не можуть так. Та що ж тут незрозумілого, коментують в Службі безпеки. Просто наші військові – це гордість країни, і українці допомагають, як можуть на фронті, аби наблизити нашу перемогу. Анастасія Чкалова, програма «Вікна», марафон, єдині новини. Додаткові хаймарси. CNN з посиланням на високопоставленого чиновника в Сполучених Штатах повідомляє, адміністрація Байдена надасть Україні ще один пакет допомоги. Його оцінюють у 400 мільйонів доларів. Серед того, що відправлять до України, кілька хаймарсів, боєприпаси до них, тактичні машини. Також, зазначає CNN, відправлять артилерійські боєприпаси калібру 155 міліметрів. До слова, джерело CNN додало, інформація про те, що два з уже наданих хаймарсів російські військові знищили, неправдива. І до України прибув безпілотник «Байрактар», придбаний на кошти литовців. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Андрій Сибіга. Збір коштів на «Байрактар» у Литві оголосили наприкінці травня. Ініціатором став журналіст Андрюс Тапінас. Волонтерську ідею він реалізував за підтримки Міністерства оборони Литви. Необхідну суму, а це 5 мільйонів євро, вдалося назбирати за 3 дні. Виробника «Байрактарів» зворушила солідарність литовців з українським народом. Тож турецька компанія вирішила подарувати безпілотник від імені Литви, а гроші, зібрані литовцями, підуть на іншу зброю та боєприпаси для ЗСУ.
Керівники 30 європейських залізничних компаній домовилися допомогти реконструювати українську залізницю. Про це повідомив у Відні гендиректор державної залізничної компанії Німеччини Річард Луц. Також європейці хочуть збільшити свою допомогу Україні для полегшення експорту зерна, яке неможливо вивезти морем через блокаду Росії. Уже в день у Відні планують підписати українську декларацію, у якій зафіксують принципи допомоги Україні. Документ, серед іншого, передбачає, що залізничник сприятимуть у будівництві нових терміналів і перевалочних пунктів для кращого експорту зерна з України.